Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежить оспрей для наших людей. Поки наші збройні сили чинять опір окупанту, роблять все, щоб перенести війну на території Росії, власне, туди, звідки вона розпочалася, то в цей час війна розгортається у Черкасах. Війна за храм. Неочікувано для нас усіх. Давайте розпочнемо саме з цієї теми, тому що ця історія, ну, певно, потребує додаткового розголосу. Давайте з кінця розпочнемо, тому що спочатку, якщо будемо йти, це буде дуже довго, а до початку, я сподіваюся, ми обов'язково дійдемо. Так от, нарешті, вперше в Черкасах, в храмі Свято-Михайлівському соборі у Черкасах відбулася служба українською мовою. Вперше там службу провели українською мовою і підняли український прапор. Що цьому передувало? Я зараз не тільки про, знаєте, прийняття закону, заборону Московського патріархату, я зараз про те, як Московський патріархат намагається забрати те, що вони вирішили, що належить їм. Так, як це роблять їх безпосередні куратори із Москви. З бійками, з лайкою в Божому храмі і з сльозогінним газом. Тож, цього ранку біля Свято-Михайлівського собору між представниками ПЦУ, а також вірянами у ПЦМП, відбулися сутички, бо, як я вже сказала, там готувалися провести першу службу українською мовою. Ще раз наголошу на цьому – першу службу українською мовою. Всередині самого храму нічого не пошкоджено після цих сутичок. Наразі на місці працює поліція, встановлюють всі обставини події, відкрито провадження, і про це повідомила речниця поліції у Черкаській області Зоя Вовк. А події кваліфікують зараз як хуліганство, також медики оглядають декількох людей, які постраждали найбільше в цих самих сутичках. Як повідомив митрополит Черкаський та Чигиринський владика Іоанн, перехід громади до Православної церкви України відбувся ще 12 червня 2024 року, і нині храм належить ПЦУ. Натомість у ПЦМП не зареєстровані за цією адресою, і вони втратили всі майнові права. Але прихильники у ПЦМП не заспокоїлись. Їх це не зупинило. Тому вони виламали ворота, увірвалися у Свято-Михайлівський кафедральний собор, зачинилися у тому храмі і нікого туди намагалися не пускати. А також серед вірян помітили і митрополита у ПЦМП Феодосія. Цікаво, знаєте, що коли відбуваються суди щодо підозр у підривній діяльності в Черкасах, то митрополит приєднувався до цих судів по відеозв'язку. А як віджимати храм, так прийшов особисто. Напевно, більше в нього на то волі було. Тож, я нагадаю, за що ж підозри у митрополита? Суди над митрополитом Снігирьовим тривають вже, якщо не помиляюся, понад рік, щонайменше, у 2023 році. Йому повідомили три підозри за розпалювання міжрелігійної ворожнечі і за заперечення збройної агресії Росії проти України. Класіка жанра, я би навіть сказала. З 12 квітня він перебував під цілодобовим домашнім арештом, а з 20 грудня – під нічним домашнім арештом. Четверту підозру митрополит Феодосій отримав 23 лютого. Скажіть, як все співпало 24-го, правда, року, за два роки після початку повномасштабного вторгнення. І його звинуватили у підривній діяльності проти України. 29 травня митрополиту продовжили нічний домашній арест ще на два місяці. 19 червня підсудному повідомили п'яту підозру – порушення рівноправності громадян залежно від їх релігійних переконань. І також нагадаю, що під час ось цих контррозвідувальних заходів СБУ виявила в єпархіях УПЦМП російську пропагандистську літературу і там же прапор так званої нікому невідомої неіснуючої Новоросії. Ну, можливо, це йому як сувенір хтось привіз, не знаю. А також бібліотеку з пропагандистською літературою російських авторів. Ну, дуже хочеться зараз російського щось почитати певно митрополиту. Ну і от оцей весь склад знаходився в нього. На захист церкви також сьогодні виступив і мер Черкас Анатолій Бондаренко, який закликав громаду міста прийти під храм і висловити своє ставлення до існування Московської церкви у місті.
Десь близько з 11 години, 12, запрошую громаду міста Черкаси, тому що там зрозуміло, що відбуваються зараз такі події. Запрошую громаду міста Черкаси висловити свою думку стосовно існування Московської церкви в нашому місті. Запрошую всіх прийти помолитися за Збройні Сили України, за здоров'я наших воїнів українською мовою в найбільшому храмі в центрі України. Тому що я бачу, що ми як влада не вмішувалися в цей процес. Громада добровільно перейшла до Православної Церкви України. Але я бачу, що щось відбувається там уже з точки зору неправомірно. Так що запрошую всіх ще раз підтвердити свою волю. Ну і як ви розумієте, знову ж таки, та влада намагалася не вмішуватися в цей процес, але ті події, які сьогодні передували цьому зверненню, які розгорнулися сьогодні вранці, не залишили, ну, по-перше, тих, хто залишився осторонь цього самого процесу, а по-друге, все ж таки привернув увагу не тільки влади, а правоохоронців, тому що в цьому процесі ще треба буде розібратися, ну, бо це... Окрім як безпреділом, в храмі не назвеш, оскільки забарикадувалися, вибили ворота, використовували сльозогінний газ і при цьому намагалися не пускати туди вірян для проведення української служби, служби з української мови. Давайте так, як підсумок можу сказати, що через подію у Свято-Михайлівському соборі у Черкасах поліція відкрила справу. Як з'ясували правоохоронці, група осіб вчинила хуліганські дії на території і всередині храму, внаслідок чого кілька громадян зазнали тілесних ушкоджень. Наразі поліцейські встановлюють свідків і очевидців, а також вивчають відеозаписи, оприлюднені у соцмережах в тому числі. Слідчі встановлюють усі обставини в межах кримінального провадження, яке розпочато за статтею «Хуліганство». Тим часом прихильники московського патріархату зі сльозами на очах, ну чи не від своїх же ж сльозогінних балончиків, залишили храм, драматично взявшись за руки. Дом пустий, так? Господи, прости. Господи, Господи, збережи місце це до часу повернення. Владико, у захваті від вас, Владико, ви Божа людина. Ну, то виходить, що Господь вже дочекався, тому що ПЦУ в тому храмі вже тепер облаштували і будуть продовжувати службу українською мовою. Тому ось це все було вже зайве. Ну, це якщо ми говоримо, власне, про духовне, якщо до гріховного опуститися, то тут теж є, що нам з вами обговорити. Тому що нещодавно ЗМІ, розслідувачі друкували топ-5 хабарів за довідки про здобуття інвалідності. І тут, знаєте, ці топ-5 виглядають так, що на них варто звернути увагу. Перше місце отримав чоловік начальниці МСЕК у Хмельницькій області. Всі ви його пам'ятаєте, Тетяни Крупи, у якої знайшли вдома майже 6 мільйонів доларів готівки. Ще півмільйона доларів викинули у вікно, щоб приховати злочини, але не получилося. На другому місці 40 мільйонів гривень і 14 шахраїв, які штампували документи військово-лікарських комісій. Вартість їх послуг складала від 8 до 12 тисяч доларів з одного клієнта. Ну і друге місце вони отримали за відсутність фото грошей на дивані, як ви розумієте. На третьому місці екс-нардепка Ірина Сисоєнко, яка налагодила цілий бізнес на встановленні групи інвалідності шахтарям. З них вимагали по 3-4 тисячі доларів, правоохоронці знайшли 629 тисяч доларів, 9 мільйонів гривень і 34 тисячі євро. В один день з начальницею МСЕК на Хмельниччині викрали її колегу з Харкова. Він не гребував брати навіть російські рублі, навіть такі в Україні, виявляється, теж десь лежали в чемоданах. І за це йому четверте місце. Загалом під час обшуків знайшли понад 500 тисяч доларів, майже 80 тисяч євро і більш ніж 1 мільйон гривень.
П'яте місце, і тут голова МСЕК на Полтавщині, якого затримали на хабарі у 9 тисяч доларів. Правоохоронці знайшли під час обшуків понад 1 мільйон гривень, понад 115 тисяч доларів і 5 тисяч євро готівкою. Ну, якось дуже скромно, звісно, на фоні інших, але тут, знаєте, можна було би додати, хочеться простити і відпустити, але ні, не цього разу. І от здавалося би, та всіх українців обурює цей топ-5. Ну, і мене в тому числі обурює, тому що цей топ-5, коли ти бачиш ці суми, коли ми кожного дня кажемо вам, донайте, будь ласка, на Збройні Сили України, допомагайте Збройним Силам України, давайте ми купимо для них ескаватор, давайте ми купимо для них машину, давайте ми купимо для них дрони. І коли ти бачиш отакі суми, які знаходяться в обласної або в якоїсь чергової керівниці або керівника МСЕК, ти розумієш, що от вони, будь ласка, гроші на донати на всі Збройні Сили України. Але при цьому я ж хочу наголосити ще й на тому, що ці хабарі постійно хтось дає. Ну, тобто ви розумієте, що якщо встановлюється ціна від 4 до 12 тисяч доларів, то її приносять ну, українці. Це ж якби корупція, вона, знаєте, вона існує з двох сторін. Якщо один бере, то другий дає, відповідно, і це відповідальність двох в цьому процесі. Тому якщо українці дають 4-12 тисяч доларів не на донати, а на корупційну складову, то що ми тоді хочемо? Тим не менше, йдемо далі. Давайте, знову ж таки, на першому місці зупинимося, тому що там теж є про що поговорити. Всі п'ять розглядати не будемо, бо нам ефіру не вистачить і ефірного часу. Але зупинимось на першому місці. Бо в ході розслідування фактів незаконного оформлення інвалідності чоловікам-ухилянтам правоохоронці провели санкціоновані обшуки у службових кабінетах за місцем проживання керівниці обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяни Крупи. Ну і тут, якби у неї в робочому кабінеті, я нагадаю, було виявлено 100 тисяч доларів США, медичні документи з ознаками підроблення, а також списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. А крім того, вдома, я ще раз нагадаю, вилучили 5 мільйонів 244 тисячі доларів, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси, документи, які можуть вказувати на відмивання грошей через різні бізнес-проекти. Ну і під час проведення оцих всіх слідчих дій керівниця МСЕК намагалася позбутися частини грошей, викинувши через вікно дві сумки, півмільйона доларів, США там не вийшло. Тож, коли правоохоронці почали дивитися у ті самі списки, то з'ясували, що серед них 49 прокурорів Хмельниччини на чолі з обласним прокурором Олексієм Олійником. А всі вони оформили інвалідність у голови медико-соціальної експертної комісії і за сумісництвом депутатки облради Тетяни Крупи. Прокурори отримали щонайменше 54 мільйони гривень пенсії, ну, за ті оформлені документи, бо вони ж оформлювали пенсію по інвалідності, відповідно, вони отримували пенсію додаткову по інвалідності. От вони отримали додатково 54 мільйони гривень. Значить, цих 54 мільйонів гривень точно не вистачає в українському бюджеті вже. Деякі з них оформлювали інвалідність ще з 2016 року, деякі скористалися цією схемою от лише от зараз, тому що прийшла така потреба, видно, не так давно вони цю схему на собі перевірили. Ну і з огляду на всі ті суми, які я озвучила у Крупи, то схема працювала приблизно так, щоденно, в порядку живої черги, до неї приходив той, хто хотів оформити собі інвалідність, коштувало це приблизно 3-4 тисячі доларів з однієї особи за отримання цього свідоцтва. Ну і, відповідно, суть схеми в тому, що при наявності, наприклад, жінки з інвалідністю, чоловік оформляє собі догляд за людиною з інвалідністю і таким чином автоматично виключається з числа придатних до мобілізації, ну і, відповідно, ще там додаткові пенсійні виплати. Звісно, не ви, не я, не думаємо про те, що прокурори живуть на пенсію, давайте бути чесними, та? Але при цьому їх, наприклад, дуже складно, можливо, навіть неможливо практично звільнити із займаної посади. Тобто це зробити набагато-набагато складніше. І таким чином працювати на цьому місці можна до реальної пенсії щонайменше. А тут знову ж таки хочу наголосити, що це лише список з 49 осіб. Тобто ви ж розумієте, що ці мільйони доларів точно занесли не вони одні.
Але чому я звернула на них увагу? Тому що, знову ж таки, в Офісі Генерального прокурора сказали, що зараз підписали накази про проведення службових розслідувань щодо цих названих фактів. Ну і здавалося б, що тут ще сказати. Розслідування буде проведено, ми дізнаємося про його результати, ну і в підсумку там вже далі будемо дивитися, як ці всі схеми працювали, ну і чому вони ще й досі працюють в Україні. Але тут хочеться сказати не про прокурорів, ну тому що що ми нового можемо сказати про прокурорів? Ми хочемо не про тих людей, які занесли додатково ті гроші, які хотіли оформити собі інвалідність і відповідно вкластися в цей капітал керуючої МСЕК. Хочеться додати кілька слів про Міністерство охорони здоров'я. Бо, якщо я не помиляюся, то це саме його сфера контролю, нашого міністра охорони здоров'я. Хочеться запитатися. Ми, здається, давно його не бачили на екранах, давно не бачили публічно, давно не бачили виступаючого, наприклад, у Верховній Раді. Може, ми його туди покличемо, може, хай прозвітує трохи. Бо поки з усіх реакцій, яких я побачила, це тільки те, що Міністерство охорони здоров'я пропонує реформувати роботу медико-соціальних експертних комісій, тобто МСЕКу. Дякую за пропозицію, хочеться сказати, але хотілося б побачити якісь більш конкретних реакцій. Там же також пропозиція запровадити нові підходи до оцінювання щоденного функціонування людини. Там, звісно, використання всіх нових технологій прописані в тих самих документах. Ну і відповідний законопроект зараз розміщений на сайті відомства. Минулого тижня міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, я нагадаю, повідомив, що МОЗ винесло на громадське обговорення цей самий законопроект, який має врегулювати медичну частину роботи МСЕК. Крім того, минулого тижня Ляшко і представники Служби безпеки України провели зустріч з головами медико-соціальних експертних комісій. І за даними правоохоронців, з початку року було викрито 77 осіб, причетних до корупційних злочинів у сфері діяльності МСЕК, і виявлено 7 злочинних угруповань серед їхніх представників. Ну і тут, власне, питання. Від початку року 77 людей було викрито на таких корупційних складових. Кілька злочинних угрупувань, а якщо бути точними, то 7. Наразі в нас на календарі, якщо я не помиляюся, 10-й місяць. І от тільки зараз МОЗ виносить проєкт закону про те, щоб реформувати роботу медико-соціально-експертних комісій. Це, звісно, дуже цікаво гасити полум'я чашкою води, але мені здається доволі невчасно. Добре, що зараз, але хотілося би почути більше коментарів. Хотілося би почути коментарів, як працювало МОЗ і на що воно сподівалося з 1 січня. Тобто, коли у січні викривали, ви казали, ну, напевно, це одиночний випадок. Коли у наступних місяцях, в березні, в травні, в квітні, в червні, ви що говорили? Можливо, це другий випадок, третій випадок, 50-й випадок. Ну, не можуть же всі такі бути. Певно, так це відбувалося. Тому хотілося би почути більше коментарів від пана міністра, ну, можливо, я ж кажу, у трибуні Верховної Ради, будь ласка, ми б з задоволенням послухали, що Міністерство охорони здоров'я з того приводу думає, як буде реагувати, відповідно, які міри буде приймати. Ну, окрім того, що у нас тепер є законопроект, який ще тільки у стадії законопроекту, і невідомо, коли він буде на обговоренні у народних депутатів. Ну і от теорія перемоги Путіна, вона є, і вона полягає в тому, щоб максимально виснажити Україну. Але йому це не вдасться, пише Інститут вивчення війни. Військові аналітики кажуть, що середньо- і довгострокові обмеження російського військового потенціалу і військово-промислового виробництва підірвуть здатність Росії підтримувати послідовні наступальні операції, спрямовані на затягування війни та виснаження України. Тож нинішня теорія побєди російського очільника Владимира Путіна в Україні спрямована саме на затягування війни і стверджується, або ж намагається тут просунути, що
саме вона виснажить і наших західних партнерів, тобто наші європейські колеги, Захід перестане допомагати Україні. І, відповідно, цим вони зламають український опір. Але, ще раз повернуся до того, з чого розпочинала, як каже Інститут вивчення війни, їм це не вдасться зробити. Ну, а тепер давайте до плану перемоги України перейдемо. Я вам його вже озвучувала. Нагадаю ще раз коротко, що сьогодні презентував президент Зеленський в Брюсселі і що обговорюють наші партнери в тому числі. Тож, наш план перемоги складається з 5 пунктів. Це запрошення України до НАТО, це зміцнення оборони, це ППО спільно з партнерами збиття російської авіації, розширення використання українських безпілотників і ракет, а також зняття обмежень на використання зброї, доступу до розвідданих партнерів, розміщення комплексного неядерного пакету стримування, який захистить від агресії Росії. Йдеться саме про ракетний комплекс, щоб стримувати російський ядерний потенціал. І це дозволить знищити російські військові об'єкти і схилити Росію до переговорів, а значить схилити до миру. Про це йдеться, зокрема, в плані перемоги. Деталі, як сказав президент, надали партнерам, які можуть це зробити, тобто Сполученим Штатам, Британії, Франції, Італії і Німеччині. Ну і наостанок, це, звісно, розвиток стратегічно-економічного потенціалу України, посилення санкцій проти Росії. І, звісно, після закінчення війни українські військові можуть застосовувати свій досвід, свій потенціал для зміцнення оборони НАТО і Європи. Контингент США можуть замінити українські військові. Ще раз нагадаю, другий, третій, четвертий пункти мають таємні додатки, які були презентовані партнерам, і, відповідно, президент Зеленський про це сьогодні ще раз нагадав. Чого сьогодні ще раз нагадав? Тому що сьогодні він виступав в Брюсселі. Тож, перед своїм виступом він зустрівся там з президентом Євроради, з Шарлем Мішелем, представив йому план перемоги. Під час зустрічі обговорили реалізацію формули миру, ну а також подальшу оборонну підтримку, рух України до Європейського Союзу, посилення санкцій проти Росії і забезпечення стійкості української економіки. Також протягом дня заплановані зустрічі з президенткою Європарламенту, з Робертою Мацолою, з головами політичних груп, з генсеком НАТО Марком Рюте, також засідання Рада Україна-НАТО на рівні міністрів оборони, яка відбулася. І головна мета – це забезпечити більше захисту для України, зокрема, і перед зимою. Також президент сказав, що з Віктором Орбаном вони сьогодні бачилися на полях в Брюсселі, там привіталися і каже, це вже непогано, каже президент Зеленський. Ну і на тому дякуємо. І якщо партнери не підтримають план перемоги, те питання, яке ми ставимо собі протягом цих кількох днів, що буде якщо? Що буде якщо наші партнери продовжать вести себе так, як вели до цього. Тобто, з однієї сторони, вони дають нам зброю для того, щоб Україна могла себе захистити, але не дають нам стільки зброї, щоб Україна могла перемогти у цій війні. То що буде, якщо? Президент сказав, що буде складно, тому що в цьому випадку ми можемо розраховувати виключно на себе, на свої сили, на свої військові виробництва, збільшувати потенціал своїх військових виробництв, збільшувати кількість дронів випуску, збільшувати кількість артилерії, випускати боєприпаси, закуповувати їх за власний рахунок. Ну і це, як ви розумієте, складно і точно не схоже на те, що наступного року ми можемо завершити цю війну. Далі. Всі партнери хочуть, щоб на саміті миру була Росія. Ми, власне, теж хочемо, щоб якийсь представник Росії на тому саміті миру був, але нам потрібна сильна позиція, тому що Україна має говорити з позиції сили. Інакшу позицію Росія не визнає, тому що якщо вона бачить хоча б малесенький крок на поступ, вона буде на нього давити і тиснути, і це буде продовжуватися виключно до моменту, поки хтось із партнерів або Україна не стукне кулаком по столу, тому що інакше Росія не розуміє позицій.
А якщо ви кажете, що Україна важлива для безпеки континенту, то тоді запрошення до НАТО – це аж ніяк не червона лінія. Ну, виходить так, що я ще раз наголошу на тому, що Україна наразі стоїть на кордонах НАТО. Тобто ми не під парасолькою, але ми при цьому захищаємо кордон НАТО, тому що ми є тією країною, яка не пропускає Росію далі. Тому що якби ми пропустили Росію далі, вона би зараз була під кордонами НАТО. І невідомо, чи нічого Путіну в голову не прийшло, бо він же так боявся кордонів НАТО, саме тому він пішов нібито війною в Україну, щоб наблизити, щоб об'єднатися з Україною, або захопити Україну, так буде правильно сказати, знищивши її, перетворивши на сіру зону, наблизитися самому до кордонів НАТО. І якщо би він це зробив, якщо би 2.5 роки Україна не чинила цей спротив, тиск і не показувала свою силу волі, тому що саме завдяки цій силі волі ми зараз і тримаємося, то якби ми цього не робили, то, відповідно, Росія би подумала, що вона дійсно найсильніша країна в цьому світі, і тоді би її точно нічого не стримувало для того, щоб напасти на котрусь із країн НАТО, яка менше за площею, ну і, відповідно, яку невідомо, чи захистила би парасолька НАТО, бо тоді би розпочалась Третя світова війна, а це означає використання ядерної зброї, тому, можливо, просто варто закрити очі на черговий напад, що весь світ робив з 2014 року. А може ще раніше, тому що ми згадуємо і Молдову, і Грузію, і так далі. Далі. Що ще озвучив президент? Що є інформація, що КНДР готує контингент для війни в Україні. І якщо там ще кілька днів тому це була там неперевірена інформація, то тепер про неї говорить президент в Брюсселі. Він каже, є така інформація. Він говорив про це із Сполученими Штатами, він говорив про це із партнерами. Це офіційне підтвердження того, що друга країна повноцінно втягується у війну. Тобто в той момент, коли наші партнери, Захід, говорить про те, що головне, щоб не було ескалації, то в цей самий момент КНДР повноцінно втягується в цю війну. Офіцери КНДР вже на тимчасово окупованих територіях України вже навчають російських солдатів і вже вони роблять ескалацію на наших територіях. Іран допомагає зброєю, але не допомагає людьми, каже президент. Тому, відповідно, ми говоримо, що в альянсі Росія, Іран, КНДР Україна має теж бути в альянсі. І для цього ми кажемо, агов, парасолька НАТО, ми тут, ми готові до вас доєднатися. Окей, не завтра, але дайте нам гарантію того, що ми станемо частиною країн НАТО. Ми ж не просимо нас завтра туди взяти, ми не просимо нам завтра дати ці гарантії. Ви просто нам скажіть, що щойно завершиться війна, Україна стане частиною НАТО. Наступного дня. Нам цього, в принципі, буде забезпечено, нам цього буде достатньо. Ви, головне, знаєте, документ якийсь підпишіть, щоб ми потім знали, до кого звертатися з цим документом. Також в плані перемоги передбачені не лише військові, а й економічні заходи щодо посилення України. Знову ж таки, це ще один сигнал тим країнам, які кажуть про те, що ми не можемо або ми не будемо надавати, наприклад, Україні військову допомогу. Окей, дивіться, у нас є економічне крило, і ми готові з вами говорити з економічних питань. Посилюйте Україну економічно для того, щоб у нас були кошти для того, щоб ми наші підприємства існували, для того, щоб люди могли працювати, для того, щоб вони могли платити податки, ми будемо намагатися максимально вкладати ці податки вже далі у військову зброю, у виготовлення військової зброї, ну і, відповідно, щоб захистити і мати можливість захистити себе. Окей, у нас є економічне крило, економічні заходи, давайте будемо співпрацювати з вами тут. Ну і також поговорюють, зокрема, «Голос Америки» пише про те, що Байден сьогодні поговорить із президентом Зеленським, оголосить про пакет військової допомоги. Ми вже його бачили, його вже анонсували, цей пакет військової допомоги, але я так розумію, що ще має відбутися ось ця особиста або телефонна розмова, або ж зустріч, тому що, ну, все ж таки є такі, знаєте, ходять чутки, що, можливо, після Брюсселю президент Зеленський полетить на зустріч чотирьох і стане п'ятим учасником ось цієї, як ми його називаємо, «Рамштайн для обраних». Ось цієї четвірки доєднається п'ятою країною для того, щоб обговорити подальші кроки України і подальші реалізації
плану перемоги України. Тому, можливо, після Брюсселю ми побачимо його в Берліні. А тим не менше, мають поговорити. Байден, було анонсовано «Голосом Америки», що Байден поговорить з президентом Зеленським, обговорять той пакет допомоги, який виділений на 425 мільйонів доларів. Ну і, відповідно, можливо, скаже кілька слів щодо реалізації плану перемоги, тому що військова допомога – це важливо, тому що допомога Україні, в принципі, це важливо. Але це таке, знаєте, точкове рішення станом на сьогодні. А нам треба мати ще й перспективу на завтра, післязавтра і на наступний рік. Хоча при цьому посол Сполучених Штатів при НАТО вже відреагувала на деякі пункти плану перемоги Зеленського. Джуліан Сміт повідомила, що позиція Штатів не змінювалася щодо надання Україні дозволу на далекобійні удари по території Росії. Ну і коли її журналісти запитали на цій конференції щодо того, як Штати відреагували на план перемоги, вона каже, у мене немає новин, які могли би свідчити про те, що відбулася якась зміна у політиці Сполучених Штатів. Бачу, що ми на тому ж місці, де ми, власне, і були. Ну, а щодо запрошення України до НАТО, то дипломатка сказала, що не бачить ознак, що його можуть надати в найближчому майбутньому. Знаєте, яка реакція наших військових? Я її зачитаю, ну, щоб, знаєте, дослівно. Той випадок, коли політики і дипломати США вчергово ведуть себе як боягузи, що поспішають давати сигнали Путіну, що вони готові пасувати, хоча могли би пограти на геополітичній невизначеності, наприклад, те, що вони роблять завжди. Але ні, вони тільки в серіалах про супергероїв переконують самих себе, що мають наснагу і готові боротися проти будь-якого світового зла. Насправді ж це боягузтво слугує тільки запрошенням Росії і КНДР до ще більшої ескалації. Ну і, власне, ці слова військових повністю підтверджують і слова президента. Чи це працює? Ні, цей документ не працює. Чи працюють домовленості інших великих партнерів з Росією? Ні, не працює. Тобто це не тільки домовленості були України з Росією, а України з усіма партнерами. Значить, в цілому всі ці домовленості не спрацювало. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні, одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні, одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Країни НАТО не воюють. Країни НАТО люди всі живі. Слава Богу. І тому ми її обираємо. Ми її обираємо НАТО. Не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО. І я вважаю, що мене почув, в даному випадку Дональд Трамп почув, що він сказав, у вас справедливі аргументи. Мені здається, це важливо. Добре, що нас почув Дональд Трамп. Ми сподіваємося, що нас почують і ці аргументи почують і весь світ. І дійсно, виходу два, якщо ми віддали свою ядерну зброю під ваші гарантії, то або віддайте нам назад нашу ядерну зброю, тоді буде ядерна держава проти ядерної держави, тому що найбільше лякає партнерів саме те, що Путін і Росія – це ядерна держава, і там не можна допускати ескалації. Або ж дайте нам таку кількість неядерної зброї для стримування подальшої агресії Росії проти України. Абсолютно логічні доводи. Ну і ці доводи визнав і колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, який наразі є послом в Великій Британії. Він сказав, що дійсно вийти з затяжної війни є майже неможливим завданням для України. Війна переходить в нову стадію, статичну і виснажливу, і це дозволить Росії відновити свою військову міць.
Ну, він також відреагував на план президента України щодо плану перемоги. Каже, абсолютно логічно і правильно те, що робить наразі президент України. Він робить цей план, де кроки прописані не тільки для України, а і такі кроки прописані ще і для Західного світу, зокрема для Європи. Так, звісно, Україна має чітко слідувати цьому плану. Ну, а щодо завершення війни, я вже сказала його вислови стосовно того, що вона є майже неможливим завданням для України, якщо Європа не почне дотримуватися цього самого плану. Ну і ще додав, що не слухайте ніяких бродячих експертів, не може бути у війні ніяких прогнозів, у війні працює лише математика, саме математика, яка прораховує всі ці процеси. Ну і от саме на математику ми постійно і натякаємо, саме на математику ми постійно посилаємось і кажемо, слухайте, це звичайна математика, якщо ми не говоримо про життя військових, давайте так, тому що життя військових – це біль, який ми кожного дня з вами відчуваємо, тому що це життя, яких неможливо повернути. Це не математика, це кожного дня смерть кожного з нас. А в цей самий момент ми кажемо, хочете, давайте математично, от у них отака кількість зброї, нам треба отака кількість зброї. Враховуючи те, що у них стара зброя, то нам треба менше зброї, але якісної, корисної нам наразі. Тому це математика, яка може перемогти у цій війні. Тим не менше, я ще раз повторюся, що виглядає наразі так, що нам дають таку кількість зброї, щоб Україна могла втримати ворога на своїх кордонах, але не могла перемогти у цій війні, тому що, здається, там на Заході ще й досі не знають, що робити з Путіним і що робити потім з Росією, якщо раптом вона програє. Це дуже важко прийняти, я розумію, коли ти 30 років впевнений в тому, що Росія – велика держава, а тут раптом за 2 роки все рушиться, і ти бачиш цю нікчемність. Я розумію, що це дуже важко прийняти, і я не знаю, скільки Європі потрібно буде часу для того, щоб зжитися з цією думкою і зрозуміти, що ніякої великої культури, великого воєнного потенціалу, великої країни – великих розробок космічних там немає. Немає. Все, що є, це велике надувательство, яким вони займалися весь цей 30-річний час. Все. Вони цей міф про себе вирощували просто з отакого зернятка. Тепер доростили і тішаться ним. Ну і, відповідно, перемагають виключно на словесних полях, тому що ще й досі Європа на це ведеться. Тому що, а раптом вони говорили правду, і вони дійсно дуже велика країна. Ну от, поки ви будете в цьому переконуватися або розчаровуватися, ми продовжуємо нашу боротьбу на наших кордонах. Так, далі йдемо, і Борель відреагував на план перемоги. Зокрема, каже, що ми маємо надати Україні кращі гарантії, ми маємо надати Україні більше гарантій безпеки. Каже, давайте дочекаємося приїзду Зеленського для презентації плану лідерам країн ЄС і його обговорення. І загалом маємо надати Україні більші, кращі, сильніші гарантії безпеки. Ну і сказав, що раніше говорив ще про те, що ми надаємо або допомагаємо Україні не тому, що ми там хороші друзі, та, а що безпека України є нашою безпекою. Ну, тут важко не погодитися з Борелем. Також Борель додав, що ми забагато вагалися в минулому, щоб забезпечити необхідну військову спроможність України. Про це Столтенберг також говорив напередодні і казав про те, що ми помилялися, що НАТО надавало мало підтримки Україні.